стежте за Сполоєм «Самотні в небі». Бардо запрошаємо всіх на наш перший концерт в Вроцлаві і в Обулі в Польщі. Власне, концерт буде в клубі «Пісняжі» 7 січня о 19 годині. Мишлімо, що то буде дуже докладно всіх, хто любить рок. Дуже чекаємо на спотканні з тобою в клубі «Пісняжі». Хей! Пусте сон без тебе дни, где знайдем мы все шаги.